Good morning, children. Happy to see you today through this video. Доброго ранку, діти. Рада сьогодні вас бачити через це відео. Open, please, your books. Відкрити ваші підручники. Page 86-87. Сторінка 86-87. Today we are going to learn the verb to be in the past simple tense. Сьогодні ми з вами будемо вивчати дієслово to be, бути, у минулому часі. Був, була, були. І займенниками I, he, she, it ми завжди будемо використовувати дієслово was у минулому часі. I was – я був. He was – він був. She was – вона була. It was – воно було або це було. Із займенниками we, you, they ми використовуємо дієслово were у минулому часі. We were – ми були, you were – ти був, they were – вони були. And now exercise 1, page 86. А зараз вправа перша, сторіночка 86. Listen and say. Слухай та проговори. So here we have the dialogue between Kate and Vicky. Тут у нас діалог між Kate and та Vicky. Hi Vicky, where were you on your winter holidays? Привіт, Vicky. А де була ти на твоїх зимових канікулах? I was in Scotland. Я була в Шотландії. Was it nice? Було чудово? Yes, it was. My parents and I were in a small hotel in the mountains. Так було. Мої батьки та я були в маленькому готелі у горах. Was it comfortable? Було комфортно? Зручно? Yes, it was. Так було. The rooms were clean and nice. Кімнати були чисті та приємні. What about the weather? Як щодо погоди? The weather was fine, it was snowy, but it was not very cold. The mountains were beautiful. Погода була чудовою, було сніжно, але не дуже холодно. Гори були гарні. And now write down, please, new words mountain and hotel in your dictionaries. А зараз запишіть, будь ласка, два нових слова. Mountain and hotel – ваші словнички. Mountain – гора, hotel – готель. Exercise 2. Listen and read. Вправа друга. Слухаємо та читаємо. Here we have new words. Тут у нас ще декілька нових слів. Was, were, last, comfortable. Was – перекладається був, була, було, were, були. Last перекладається останній, минулий, comfortable, зручний, комфортний. Was. I was at home. Я був вдома. My sister was at school on Monday. Моя сестра була в школі у понеділок. I was glad to see Tom at school. Я був радий бачити Тома в школі. It was cold and windy in February. Було холодно та вітряно у лютому. Where? We were at grandparents on winter holidays. Ми були у бабусі та дідуся на зимових канікулах. Tina and Linda were happy to meet their friends in the camp. Тіна та Лінда були щасливі, раді бачити їх друзів у таборі. Last. Last day – минулого дня. Last week – минулої неділі. Last month – минулого місяця. Last weekend – минулих вихідних. We were at the camp last weekend. Ми були у таборі минулих вихідних. Comfortable. A comfortable hotel – зручний готель. A comfortable car – зручна машина. A comfortable sofa –
комфортний або зручний диван. It was comfortable to go by car to Germany. Було комфортно, зручно їхати на машині у Німеччину. Exercise 3. Make up a sentences. Вправа третя. Зроби речення. І так, ще раз зверніть увагу, що в однині ми використовуємо дієслово was у минулому часі. У множині ми використовуємо дієслово were. Was – був, була, було, were – були. Але виключенням є займенник you, який перекладається як у множині, так і в однині. You перекладається ви або ти. Тому завжди після you ми будемо використовувати дієслово у минулому часі were. You were – ти був, або you were – ви були. У всіх інших випадках в однині ми кажемо was, в множині were. So please make up sentences, six sentences, and then we are going to check. Будь ласка, зробіть шість речень, і ми перевіримо. Let's check. Перевіряємо. I was in England. Я був в Англії. We were in the mountains. Ми були в горах. My friend and I were at home. Мій друг та я були вдома. Чому у третьому реченні ми використали were? Тому що my friend and I, мій друг та я, це множина, це ми. А з займенником we ми використовуємо дієслово were у множині. Четверте речення. My father was in the hotel. Мій тато був в готелі. Чому в четвертому реченні ми використали was? Тому що my father, мій тато, це однина в однині. Ми використовуємо дієслово у минулому часі was, був. They were in the zoo. Вони були в зоопарку. She was at school. Вона була в школі. Okay, and the last exercise is exercise 4, page 87. І остання вправа, вправа четверта, сторінка 87. Talk with your friends. Поговори зі своїм другом. І так, наприклад, I was in Kyiv on my holidays. Я була в Києві на моїх канікулах. А ваш друг вам має відповісти, де він був на канікулах. And now, your home task is to write down new words in your dictionaries. Ваше домашнє завдання – записати нові слова у словнички and learn them by heart та вивчити їх на пам'ять. Your homework is in your workbooks, page 56, exercise 1 and 2. Ще домашнє завдання у ваших робочих зошитах, сторіночка 56, вправа 1 та 2. Вам треба буде вставити дієслова was and were. Okay, well done. See you next time. Молодці, побачимось наступного разу.